Від початку року податківці вилучили з незаконного обігу підроблених алкогольних виробів на суму понад 800 тисяч гривень. До числа цих справ щойно додалась ще одна резонансна. У нашій області викрили 4 підпільних цехи з підробки алкогольних напоїв. Працівники податкової провели 6 обшуків та викрили 2 підпільних цехи у Чернівцях і ще 2 у Кіцманському районі. Схема з виготовлення горілки та інших напоїв була давно налагоджена, а на підприємствах стояло досить потужне обладнання, зазначають правоохоронці. Вони вилучили підробленого алкоголю на суму понад 300 тисяч гривень. Організувала незаконний бізнес одна людина, але штат працівників був чималий. Дана особа буде притягнена до кримінальної відповідальності. За дані діяння передбачається, зокрема, позбавлення волі сроком до 10 років.